неодноразово пророкували зникнення. Мовляв, ера седанів добігла кінця, тепер весь світ катається виключно на кросоверах та позашляховиках. Але класичні чотиридверки не збираються здавати позиції. Більше того, деякі з них можуть похвалитися стабільним попитом. Один із таких прикладів – Nissan Sentra. Він залишається головним суперником Toyota Corolla і при цьому є найпопулярнішою легковою моделлю Nissan у США, поступаючись у продажах лише кросоверу Rogue. Цифри говорять самі за себе. Тільки торік Sentra розійшлася в Штатах тиражем у 153 тисячі машин, а за більш ніж 40 років виробництва загальний обсяг продажів перевищив 6,5 мільйонів автомобілів. Ось чому Nissan не тільки не згортає проект, а й продовжує вкладатись у його розвиток. І ось результат. За океаном показали новий Nissan Sentra 9-го покоління. Він отримав новий дизайн, більше преміальних опцій в топових комплектаціях і, що особливо цікаво, стильну спортивну версію SR. Sentra показує, що седани все ще вміють дивувати. Так, їх поменшало, але ті, що залишилися, борються за увагу клієнтів і показують, що можуть бути актуальними і у 2026 році. Nissan Sentra отримав абсолютно новий, сучасний вигляд. V-подібна решітка радіатора еволюціонувала і тепер плавно перетікає в новий тонкий світловий підпис, який робить передню частину автомобіля більш виразною і сучасною. Профіль Sentra залишився знайомим, але задня частина теж отримала стильне оновлення. Тонкі горизонтальні світлодіодні елементи гармонійно перекликаються з передніми фарами, додаючи автомобілю завершеного дизайну. Новий вигляд також додає аеродинамічні покращення, менші отвори для коліс, бічні дзеркала зі спеціальною формою для зменшення опору та нові бризговики працюють на покращення ефективності. Як результат, коефіцієнт аеродинамічного опору знизився з 0,3 до 0,268. Седан став виглядати помітно динамічнішим, ніж його попередник. Але якщо придивитися до цифр, майже нічого не змінилося. Довжина зросла всього на 10 мм, тепер це 4656, а висота додала 5 мм і складає 1450. Ширина залишилася такою ж, як раніше – 1816. Колісна база – 2705 мм, а кліренс варіюється від 120 до 122 мм залежно від версії. Вибір коліс теж звичний – 16, 17 чи 18 дюймів, як і раніше. В 9-му поколінні виробник представив нову спортивнішу версію седана SR, яка вирізняється унікальною передньою панеллю з темними хромованими елементами решітки радіатора, заднім бампером, характерним для цієї комплектації чорними боковими порогами, заднім спойлером, 18-дюймовими колесами та чорним дахом. Інтер'єр нової Sentra витриманий у сучасному стилі. На передній панелі розташований єдиний блок із двома 12- і 3-дюймовими екранами, а смартфон до них підключається бездротовим зв'язком. Щоправда, таке задоволення є лише у старших комплектаціях. У базовій версії встановлений один 12- і 3-дюймовий сенсорний екран мультимедіа з дротовими Android Auto та Apple CarPlay, а для водія є 7-дюймовий дисплей, а також 3 USB-порти для підключення гаджетів. Класичний пульт керування кліматом нікуди не подівся, але тепер він сенсорний. Фізичних кнопок майже не залишилося, хоча селектор коробки передач традиційний. Серед опцій салон може похвалитися люком на даху з електроприводом, атмосферним підсвічуванням на 64 кольори, підігрівом керма та передніх сидінь, бездротовою зарядкою для смартфонів та преміальною аудіосистемою Bose з 8 динаміками.
У Сентра натуральної шкіри ви не знайдете в жодній комплектації, навіть у топовій сидіння оббиті штучною шкірою. Натомість самі сидіння мають гарну підтримку, приємну амортизацію та загалом сидіти комфортно. А от заднім пасажирам пощастило менше. Звичних зручностей їм не додали. Немає дефлекторів для повітря, а заряджати гаджети доведеться на один загальний USB-C-порт. За розмірами салону нічого нового, місця приблизно стільки ж, та й багажник залишився тим самим – 405 літрів. Хоча більша частина Сентри оновилася, під капотом на вас чекає знайомий мотор – 2-літровий атмосферник з 4 циліндрами, що видає 149 сил та 200 ньютон-метр крутного моменту. Як і раніше, вся потужність передається на передні колеса, а єдиний варіант коробки передач – варіатор X-Tronic. Nissan каже, що безступенева коробка тепер переналаштована. Перемикання стали більш плавними та природніми. Вищі комплектації оснащені перемикачем режимів водіння зі спортивним режимом, який підсилює кермо, загострює реакцію дросельної заслінки та змінює калібрування варіатора. Що стосується витрати палива, за американським циклом EPA в змішаному режимі у версії SR і топової комплектації 7,4 літри на 100 км, а решта версій – 7,1 літр. У місті показники становлять 8,4 та 8,1 літр, а на трасі 6,5 та 6,2 літри відповідно. Платформа залишилася колишньою. Спереду ті самі стійки Макферсон, ззаду перевірена багатоважелева система. Але є приємний апгрейд. Нові амортизатори тепер краще гасять удари від ям та нерівностей, так що поїздка стане помітно комфортнішою. Ще одне важливе нововведення. Якщо раніше у молодших версій задні гальма були барабанними, тепер усі комплектації отримують дискові гальма. До того ж, кузов став на 6% жорсткішим, що повинно позитивно позначитися на керованості та впевненості за кермом. А якщо говорити про технології безпеки, новинка тепер оснащується контролем сліпих зон та інтелектуальним круїз-контролем у стандартній комплектації. А ще з'явилася система ProPilot Assist, який допомагає на трасі, тримає авто в смузі, підтримує дистанцію та робить поїздки на автомагістралях набагато зручнішими. Що ж до стандартних фішок безпеки, то тут автоматичне екстрене гальмування з розпізнаванням пішоходів, попередження про фронтальне зіткнення, система утримання в смузі, керування дальнім світлом, розпізнавання дорожніх знаків та інше. Окрім того, в вищих комплектаціях пропонується камера кругового огляду з асистентами паркування. Nissan Sentra 2026 модельного року готується вийти на ринок Північної Америки вже до кінця цього року. Ціни поки не оголошені, але для орієнтиру. Поточна Sentra 2025 модельного року стартує приблизно з $22 800, а топова комплектація трохи не дотягує до 30 тисяч. Очікується, що оновлена модель залишиться в цьому ціновому діапазоні. В цілому, нова Sentra помітно відрізняється від минулих поколінь. Вона виглядає сучасно, спортивно і впевнено. Такий підхід явно спрямований на те, щоб автомобіль виділявся серед давніх конкурентів на кшталт Honda Civic та Toyota Corolla. В іншому це звичне поєднання практичності та доступності, яке робить Sentra популярною у широкого кола водіїв. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.